Залишитися собою та вистояти, навіть якщо все треба починати з нуля. У Дніпрі для жінок-переселенок провели майстер-клас «16 лайфхаків, як не втрачати оптимізм у воєнний час». Організатори – благодійники фонду «Добро тут». Порадами ділилася Маргарита Січкар, телеведуча та бізнес-тренерка. Слухали лекцію 240 переселенок. Їх вчили бажати, вирішувати особисті проблеми та бути щасливими. Назбирала лайфхаків і наша Анастасія Вільхова. 5 утра 24 февраля в Гостомельському аеропорту прозвучали вистріли, взриви. Я там живу, недалеко. Маргариту війна застала вдома. Перші два тижні була змушена провести в окупації в Гостомелі. Поки над головою літали снаряди, а по вулицям ходили окупанти, Маргарита зрозуміла. Аби не збожеволіти, треба щось робити. Переглядала сімейні фото та писала листи друзям. 10 березня виїхала. Жив життю. А зараз вона отак оборвалась, і ти не знаєш, куди тобі далі рухатися. Ну, тобто ти стоїш і ти в повному, в такому как бы, вакуумі, ну рухатися ж треба куди-то. Ну. Поэтому все эти этапы я проходила, я это очень хорошо, четко, ну так, за себе зафиксировала. Вмить обірвалося і звичайне життя Катерини. Жінка – медикиня з Мелітополя, має двох діток – 6 і 14 років. Моя сім'я сиділа у підвалі, а я під обстрілами бігала із хати в хату, як кажуть так. 800 метрів від мене були танки і людям допомагала медична допомога. Крапельниці ставила. Торік, 1 квітня, родина виїхала з другою евакуаційною колоною. Вирішили зупинитися у Дніпрі, ближче до рідного Мелітополя. Я, мабуть, не дуже сильно переживала. Я більше переживала за дітей. У мене дуже діти сильно переживали. У мене у старшої доньки були дуже сильні панічні атаки. Таких жінок, як Катерина, на майстер-класі 240. В кожної своя щемлива історія. Є й така і в ідейної натхненниці тренінга. 17 березня 22-го року Людмила Паша пішки вийшла з Маріуполя. До 16 березня ми були в підвалі. І після цього я вже казала неодноразово, я дуже не полюбляю сніг, дуже не полюбляю і дуже полюбила їсти хліб. Я не справилась, я теж кожного дня, у мене сльози, кожного дня, як я щось читаю, новини якісь і про кого узнаю, особливо про маріупольців, я не справилась. І саме по тому сьогодні ми запросили цю нашу гостю. Перші 6 лайфхаків присвячені турботі про минуле, про те, що дає енергію піклуватись про сьогодення та майбутнє. Друга частина – формування сьогоднішнього «я». Фіксувати бажання та створити план – лише невелика частина того, що допоможе жити тут і зараз. Останні 6 – це майбутнє. Займатися творчістю, вести щоденник, а ще навчатися. Це такі поради, які можна применять уже вот прямо здесь и сейчас. То есть ничего сложного в этом нет. И, казалось бы, очень простые такие решения, которые я сегодня дам, их 15 будет, которые помогли мне. Переходим ко второй части. Современники. Все люди, которые жили в это время, в столетние, да, которые, может быть, книжки читали, может быть, там что-то там видели, может, он недавно умер, этот человек, там, или он жив, слава Богу. Да. То есть вы пишете фамилию, имя человека, этот человек выдающийся. Дніпро став п'ятим містом, де Маргарита провела тренінг 16 лайфхаків, як не втрачати оптимізм у воєнний час. До цього провела його в Івано-Франківську, Львові, Києві та Вінниці. У нашому місті подібний тренінг перший. Організував його благодійний фонд «Добро тут». Ми працюємо вже цілий рік, і ми зрозуміли, що для того, щоб люди мали змогу якнайкраще соціалізуватися, нам потрібен саме такий майстер-клас. Якщо життя перевернулось до гори дригом, це час навчитися новому, освоїти нову професію або зайнятися тим, на що раніше не наважувались. У житті немає гарантій, і іноді дійсно доводиться все починати з нуля. Маргарита впевнена, якщо систематизувати лайфхаки, можна отримати секретний ключ до щасливого майбутнього. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».